51 за. Саме стільки голосів віддали депутати за нового міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського. Це програма «Опорі» у студії Владислав Красніцький. Цієї години, окрім призначення нового урядника, будемо обговорювати ще й зустріч канцлерки Німеччини Ангели Меркель і президента США Джо Байдена. А також, якщо залишиться часу, то і не оминемо своєю увагою сьогоднішнє засідання РНБО. Ці та інші теми проаналізуємо разом з нашим гостем. Це доктор політичних наук Ігор Петренко. Пане Ігоре, вітаю. Вітаю. Здоров'я. Вітаю. Ну що ж, прогнозовано, очікувана така підтримка за Монастирського? В принципі, абсолютно очікувана. Ну, ми ж розуміємо, так, що Арсен Борисович Аваков, він пішов за власним бажанням після розмови відповідно з президентом по тим домовленостям, які у них очевидь були. Монастирський не є людиною якось дуже далекою від пана Авакова. Тобто вони там пересікалися або через там щонайменше Антона відповідно Гращенко. В той час він є і членом команди відповідно «Слуги народу», і вочевидь близькість до президента або відповідно до його оточення. Тобто тут все, знаєте, база так склалася, що не було якоїсь певної конфліктної ситуації, не було внутрішнього спротиву і намагання збивати це рішення там з боку різних відповідно груп в впливу. Як ми бачимо, і навіть опозиційні політичні сили, вони достатньо так в м'якому ключі, позитивному навіть, де більше всіх позитивному, да, там зазначали деякі моменти з приводу там, хто його номінував, хто номінував. Так, і так далі. Ну, але ми розуміємо, що все одно це було зроблено по процедурі. Тим не менше, щодо самого Монастирського, були завжди позитивні спічі, всі бажали йому там успіху, висловлювали підтримку і так далі. Ось щодо спічів, так ми чули, як компліментами просто сипали депутати, колеги Монастирського, виправдано? Ну, дивіться, станом на сьогодні, наскільки ми побачимо. Станом на сьогодні, як характеризувати його роботу як очільника відповідно комітету по правоохоронній діяльності, я думаю, що в принципі виправдано. Я знайомий сам з паном Денисом, він дійсно фахова людина, фаховий юрист. Ми з ним пересікалися в межах експертно-аналітичної роботи, тому я теж тільки можу сказати про позитивне. Інше питання, як він буде реалізовувати функції очільника міністерства, тому що Міністерство внутрішніх справ – це суперміністерство, яке включає в себе і державну службу з надзвичайної ситуації, прикордонників, там міграційну, національну поліцію, національну гвардію і так далі. Він поки що дуже в загальних так речах сказав про те, які будуть зміни відбуватися. Ну, подивимося, тому що питання завжди залишається відкритим в контексті того, чи потрібно нам таке Міністерство внутрішніх справ, чи виправдано до нього входять національна гвардія, чи виправдано там прикордонники входять і так далі. Чи не варто його все ж таки трошки, скажімо, розділити? Тут питання не лише, знаєте, повноважень, ну, тому що будь-яка людина, яка заходить на це міністерство, це означає дуже серйозний, серйозний такий ґрунт, який давав, зокрема, Авакову триватися понад 7 років на посаді. А з точки зору управління і ефективності діяльності, тому що, знову ж таки, от як оцінювати роботу Авакова? Ну, можемо зосередитися на проблемних резонансних справах, про яких згадували представники відповідно. Ось це одна справа. А як давайте оцінювати прикордонники, як працювали діяльність? Або ті самі надзвичайники, так? Як ДСНС працювала, да? Давайте згадаємо і багато випадків, і пожеж, і всього іншого, і так далі. Тобто, розумієте, тут не просто це сказати, тому що десь там по поліції ну, була неефективна робота, да? В контексті там, тих же прикордонників, ДСНС або Національної гвардії, яка, зокрема, і виконує свої ж обов'язки в складних умовах, скажімо, і залучається до багатьох процесів, які відповідно відбуваються. Тому не все так просто. То чи варто чекати за Монастирського виокремлення? Тої ж самої Національної гвардії, ми пам'ятаємо так, що такі думки лунали, так, в підпорядкування безпосередньо президенту. Так. Я думаю, що це питання, яке виникне, можливо, не одразу. Я все ж таки думаю, що тут, можливо, буде ініціатором і сам Монастирський, відповідно, тому не виключаю. Тобто, скоріше за все, логіка в цьому є. Вже такі озвучувалися певні, відповідно, пропозиції. Ну, але ви самі прекрасно знаєте, що скаже опозиція. Та я думаю, що опозиція, в принципі, може... Тільки. Ну, звичайно, ну, дивіться, опозиція, з одного боку, може і підтримати це, насправді. Тому що це ж питання, скажімо, впливовості... Ну, дивіться, у нас це не до кінця правова, відповідно, держава. Є нюанси, так? Тому очевидь, що треба, щоб був якийсь різний баланс. Не підтримують вони, напевно, Національну гвардію під президента. Ну, але так. Це характерна модель, відповідно, для багатьох країн, не лише для Російської Федерації, які дуже часто, відповідно згадують. Тому, дивіться, це не просте питання, але це питання, яке треба проговорити і фахово тут знайти на нього відповідь, але я думаю, що ця ідея прихильна до нинішньої влади, і вони можуть її відповідати. Ну, ось слушно ви зауважили про ефективність. А як оцінювати в майбутньому ефективність Монастирського, так, за якими напрямками? Ну,
самі розумієте, вже неодноразово, а то й десятки разів спілкувалися, коли було те чи інше призначення. А як оцінювати ефективність людини? Через скільки? Який проміжок часу виокремити? І чи маркерами мають стати ось ці там закиди, які були до Авакова, відповідно, справа Шеремета і інші резонансні справи? Це все перекочовує в такий собі спадок? Ну, я думаю, що це не буде перекочовувати спадок Монастирського, тому що все ж таки і розслідування, і так далі. Ну, він, зокрема, сказав, що справа Шеремета зараз в суді. От суд буде визначатися, да? Наскільки є ґрунтовно доказово, тоді тут не думаю, що буде втручатися. Питання там Кирила Тлявова і всі інші там речі, які відбувають, це питання відповідно до Авакова. А питання в тому, що вони не виникали за його відповідну каденцію. Тобто, якщо він зможе зробити так, щоб такі питання не виникали, це буде успіх насправді. Да? Як Карлик, наприклад, був і так далі. А тут треба говорити тоді про систему стимулювання працівників поліції по залученню взагалі всього відомства, ну, зокрема, зараз про поліцію. Ми говоримо про залучення кращих відповідних кадрів і забезпечення їх нормально. Питання це отримали, що вони там квартиру, це фінансове відповідне забезпечення, це психологічне обов'язкове забезпечення. В принципі, Авакова вони ж реалізовували це кімнати відпочинку і так далі. Це тільки здається, знаєте, що ну на що це треба. Але насправді це дуже серйозне навантаження на психіку відповідно людей. Тому і ну, звичайно, є кількісні показники, так які будуть показувати. Це кількість порушених справ, там розслідуваних, доведених до суду, потім виграних. Хоча про виграні майже ніхто не говорить, як правило. Так? Ну, тому що завжди можна сказати, судді погані, а ми от хороші все відповідно зробили. Ну, от, якісні – це відчуття самих громадян. Як би там не було парадоксально, це збереження почуття від безпеки, ну, його збільшення – це також буде відповідно показник. Ну і, звичайно, що відсутність плям на тих підрозділах, які підпорядковані Монастирському. Тому що були питання до міграційної служби. От якщо цих питань вже не буде до їхньої діяльності, значить він зміг їх виправити. По поліції ми вже багато що зазначили, щоб не виникали такі підречі. Ну, прикордонники так само. Ось по поліції. Ви так само чули, неодноразово Авакову закидали, що, мовляв, там, реформування патрульної поліції – це така собі умовно фасадна реформа, якою Аваков досить часто прикривав ті прогалини, які були в глибинному реформуванні. Так? А Монастирський буде братися за це? Чи, власне, буде намагатися залишати так, як є? Тому що там ніби так, ну, за роки все було вже встановлено, сформовано, хто захотів поновитися на посадах, поновлювалися через суд. І це значна кількість власне, людей було. Я думаю, що він зобов'язаний це зробити, тому що, дивіться, Аваков, він прийшов в 2014 році, так, і тоді там були певні да, там чистки, потім, да, потім почалася патрульна поліція, там більше була цей грузинський наш десант, ну, але тут декнаїзи, да, але питання Авакова, ну, все одно він цьому відповідно сприяв, але потім стопорнулося все дуже сильно на кримінальному блоку, грубо кажучи, ці от райвідділи, те, що ми от називаємо. І тут знову ж таки, з одного боку, дійсно, я думаю, що Аваков міг би проявити більшу волю в контексті цього, але з іншого боку, ми повинні розуміти, що да, людина могла там працювати за Януковича і так далі, так могла за інше, але вона має необхідний професійний досвід в розслідуванні кримінальних проваджень. А нова людина його не має. Їм треба забезпечити спадковість, передачу цих, тому що дуже багато нюансів. Починаючи від так званих освідомітелі, да, які є в кожного, а далі розуміючи всі ці от процеси, здобуття доказів, їх забезпечення їх, скажімо, ну там адекватні релевантності для того, щоб ну розуміти, там купа різпеців. Це тільки видається так, що людина закінчила юридичний факультет, прийшла, і вона, значить, може одразу розслідувати. Я вам скажу так, що багато людей, які навіть закінчують МВД, потім йдуть працювати в структуру поліції і року не витримують. І потім звільняється величезна кількість людей, тому що своя специфіка, свої нюанси і так далі. Я вже не кажу, що робота з вбивствами, з гвалтуваннями, там, збоченнями різними, ну і так далі. Коли ти кожен день бачиш кров, людське страждання, це не все так просто, так? Але треба це робити, і треба зробити з одного боку очищення тих, хто дійсно є недоброчесним, ті, хто є хабарники, ті, які інтегрувалися в кримінальні ці всі структури, таких багато, їх треба виявляти і робити. Але в той же час забезпечувати цю спадковість в тому, щоб можна було нормально проводити розслідування. Це непросте завдання, але я думаю, що це завдання важливе для самого Монастирського, щоб збільшити довіру до не лише патрульної поліції, а до поліції відповідно загалом і збільшити
збільшити її ефективність, тому що дуже багато всього зводиться до, не знаєте, до простої галочки. Порушили справу, не розслідували. Скільки випадків і крадіжок, і грабежів, і так далі, там вісяків. Тобто тут треба змінювати. Але це глибоке питання. Одне питання кадри, а друге це стимулювання забезпечення і прийняття на роботу тих людей, які дійсно захочуть, от знаєте, працювати, в цьому будуть всім жити. Кадрові ротації, які так буде проводити монастирський. Ну якось нібито виглядає, мало виглядати логічно. Приходиш, ну і відповідно там заступників своїх і так далі. Можливо, безпосередньо і керівників якихось в регіонах на місцях, та саме там очільник поліції Київщини, так або Києва, ну і так далі, і так далі. Тут будуть зміни. Ну, дивіться, з одного боку, наша нас поліція трошки відділений орган, ну, звичайно, він в підпорядкуванні, да, є ж поки що очільник. Я думаю, що зараз найближчим часом не буде таких серйозних ротацій з декількох причин. По-перше, самому монастирському треба війти в курс справи, йому треба знайомитися з особовим складом. Ну, частково, можливо, він знає і так далі. Я думаю, що це ближче до осені можуть відбуватися ці зміни. Можливо, він буде поки опиратися на тих заступників, які були у місці. Чому? Ну, для того, щоб війти в курс справи, щоб вони йому все передали і так далі. Потім, можливо, вже когось звільнить, приведуть там чи в радники і так далі. Тобто різких кадрових змін не буде, але звичайно, що вони будуть відбуватися по всім структурним підрозділам з часом, ну, можливо, там декілька тижнів, поки він війде туди-сюди, ну, десь місяць там, або ближче до осені вже буде більше скажу. Ну, тому що це логічно. Але, знову ж таки, є ще один нюанс. У Монастирського ж, ну, немає такої своєї команди. Тобто у Авакова теж то не було команди, ну, коли він заходив, формував, але він її формував з часом. Так само і час треба буде Монастирському для того, щоб сформувати свою команду, знайти тих людей, на яких він буде опиратися, з огляду на те бачення розвитку цього міністерства, яке в нього має бути, і думаю, що воно є. Ну, то скільки часу відводимо для аналізу, знаєте, потім роботи монастирського? Традиційно за Наполеоном 100 днів, 100 днів ми говоримо, да? Але 100 днів, я думаю, що тут трошки буде замало, ну, але ще не менше, куди, скажімо, буде дути, да, так скажімо, да, в яку сторону буде розкачувати оцей от маятник МВС монастирський, ну, я думаю, що за 100 днів, відповідно, ми вже можемо побачити. Ігоре, давайте зараз наживо послухаємо адвокатів.